Дорогі випускники 2021 року, від імені вченої ради ректорату Київського університету імені Бориса Грінченка я сердечно вітаю вас із закінченням навчання. Це надзвичайно важливий етап у вашому житті. І я сподіваюся, що ви, отримавши необхідні знання, а також компетенції, відбудетесь як високі професіонали заради служіння людині, громаді і суспільству. В добру дорогу! Хай вам щастить! Вітаємо усіх на цьому святі. Воно і смутком, і радістю дзвенить. Це свято зрілості, і свято розставання, і майбуття – прекрасна мить. Урочистості з нагоди вручення дипломів випускникам 2021 року магістерської та бакалаврських освітніх програм, управління електронним навчанням у міжкультурному просторі, фінанси і кредит, менеджмент організацій, математика, інформатика та безпека інформаційних і комунікаційних систем факультету інформаційних технологій та управління оголошуються відкритими. Університет. Навчання у ньому поволі й невідворотно відпливають в минуле. І чим тривалішою буде відстань, тим чарівнішими й милішими серцю здаватимуться його образи. Та сьогодні у нас свято. І тому до вітального слова запрошується декан факультету інформаційних технологій та управління, кандидат педагогічних наук Михацька Алла Валеріанівна. Дорогі випускники, нарешті ми бачимо вас живими очима і дуже радіємо, що ця подія відбулася, що обставини дозволили нам влаштувати свято саме в такому форматі. Шановні бакалаври, магістри, а ви вже саме такими і є, нарешті настав довгоочікуваний день вручення ваших дипломів. Разом з дипломом, який засвідчує рівень вашої кваліфікації, під час навчання в університеті ви отримали також і досвід спілкування один з одним, радощі від досягнених успіхів, досвід подолання труднощів, маєте яскраві враження від університетських заходів, познайомилися з новими друзями. І це все дуже добре. Це враження на все життя. Також на вашу долю випав такий виклик, який ви разом з викладачами
успішно подолали виклик дистанційного навчання. І ви молодці. Ви дуже старалися. Я бажаю вам і у подальшому вашому житті не боятися труднощів, сміливо йти вперед до намічених цілей, бути доброчесними, бути людяними, сміливими, щирими і від цього серця любити нашу Україну. Нехай вам щастить! Дякуємо вам за теплі слова і запрошуємо виконати почесну місію вручити дипломи випускникам 2021 року. Наказ про вручення дипломів випускникам факультету інформаційних технологій та управління оголошує заступник декана з науково-методичної та навчальної роботи Ірина Юріївна Мельник. Наказ ректора Київського університету імені Бориса Гринченка про завершення навчання від 30 червня 2021 року за номером 431С. На підставі пункту 1 частини 1 статті 46 Закону України про вищу освіту та протоколів екзамінаційної комісії Київського університету імені Бориса Гринченка у зв'язку з виконанням навчального плану видати диплом магістра з відзнакою «Освітня програма управління електронним навчанням у міжкультурному просторі» Головко Наталії Ігорівні. Ілющенко Олександрі Юрівні. Видати диплом магістра Мартиненко Вікторії Миколаївні. Тісман Аліні Валерівні. Видати диплом бакалавра із відзнакою освітня програми «Фінанси і кредит» Сірко Олені Ользі Тарасівні. Фризі Олександрі Олександрівні. Освітня програма «Математика» Мірошніченка Ангеліні Миколаївні. Освітня програма «Інформатика» Солоненко Аллі Олегівні. Освітня програма «Менеджмент організації» Петренко Руслані Олександрівні. Харченко Карині Олександрівні. Ярмошенко Марині Леонідівні.
видати диплом бакалавра, освітня програма «Фінанси і кредит» Білику Євгенію Геннадійовичу. Варченко Ганні Вікторівні. Дворецькому Дмитру Юрійовичу. Кучерявому Данилу Едуардовичу. Наконечному Вадиму Валентиновичу. Петрик Анастасії Євгенівні. Кришевській Наталі Олександрівні. Сибі Олександру Юрійовичу. Чистіки Діані Сергіївні. Ялинні Марині Олександрівні. Освітня програма «Менеджмент організації» Батрак Олені Анатоліївні. Бороді Інні Анатоліївні. Ващуку Олегу Сергійовичу. Гришку Дмитру Валерійовичу. Дударенку Богдану Олександровичу. Івашку Владиславу Вікторовичу. Куцим Олені Русланівні. Обертинській Діані Рославівні. Поспеловій Дар'ї Ігорівні. Сидоренку Володимиру Володимировичу. Староженко Ангеліні Олексіївні.
Чистіковій Анні Едуардовні. Освітня програма «Інформатика» Багатурії Вікторії Борисівні. Гребіннику Олександру Олександровичу. Кривошеїну Владиславу Олександровичу. Лису Олександру Віталійовичу. Лисенко Даниїлу Валерійовичу. Агіренку Михайлу Андрійовичу. Пеленьо Юрію Сергійовичу. Півненко Іван Ігорович. Рибінцев Сергій Олександрович, Русакова Лариса Олексіївна. Безпека. Савчук Надія Петрівна. Симон Анні Андріївні. Діваненко Єлизаветі Юріївні. Чорноморцю Михайлу Андрійовичу. Освітня програма «Безпека інформаційних і комунікаційних систем» Кацюбі Максиму Ігоровичу. Не в хорошому Валерію Володимировичу. Тимакову Андрію Івановичу. Чобітку Валентину Васильовичу. Да. Нашого шома зелена я шуба, дівки гуляли, шобу порвали. Сійовію, сійовію, конопелички, сійовію, сійовію, зелененьки. Сійному намо заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти підемо. Сійовію, сійовію, конопелички, сійовію, сійовію, зелененьки.
без края. Цей день вам довго не забудь. Дипломи, друзі, вам вручили і побажали в добру путь. А зараз, мабуть, найхвилююча мить, тому що до своїх наставників звертаються випускники 2021 року. Запрошуємо представників на сцену під ваші оплески. Доброго дня, точніше ранку. Я, по-перше, всіх хочу привітати з завершенням цього моменту життя і бажаю у наступному періоді, щоб все було круто, гарно, так як наше студентське життя та наше освітнє життя та наші знання. Я дуже вдячний, що мені доручили також висловити слова подяки університету. Сьогодні було вже немало сказано слів, досить приємних, які чули стіни нашого університету. Проте я першочергово хотів би подякувати всіх наших батьків. Особисто я хотів би подякувати своїм батькам, в першу чергу за те, що вони виховали в мені уміння завершувати свої справи до кінця. Це, мабуть, було основною причиною довести своє освітнє здобуття до такого приємного завершення, як сьогодні ми бачимо. Також, окремо, як постфактум, хотів би кожному з нас побажати досягнути всіх поставлених цілей, які ми перед собою ставимо. Адже університет – це лише початок, і бакалавр чи магістр не так важливо. Адже попереду нас чекає найосновніше, найцікавіше і просто життя. У кожного з нас є своя мрія, не буду багато казати. Просто знайдіть до своєї мрії кожен найкоротшу дорогу. Дякую. І хай летять у просторі роки. Колись в 2017-му, це так було далеко, здається, вперше почула ці слова на своїй посвяті. Я їх тоді не зрозуміла, напевно, як і будь-хто з випускників сьогодні. Зараз починаю розуміти. Починаю розуміти, коли позаду 4 шалених роки навчання, молодості. За цей час було все і навіть більше. І все дуже швидко якось минуло. Гринченківську громаду, хоча вже, напевно, правильно сказати родину. Гринченківська родина. Хочеться сказати дякую. Дякую за знання та досвід, які тут ми здобули, за атмосферу, що тут панує. Дякую за всі взлети та падіння, сльози і посмішки, миті радості і, можливо, іноді навіть якогось розчарування студентського. І найбільше хочу подякувати за людей, яких тут зустріла. Людей, які назавжди залишаться ось тут і ось тут. Леся Українка писала, і кожен фініш – це, по суті, старт. Тож, шановні випускники, мої колеги, для нас все тільки починається. Все життя попереду. Я бажаю нам успіхів і здійснення найзаповітніших мрій. Шановні викладачі, працівники університету, наша альма-матер, прагніть, дійте, досягайте. Досконалості немає меж. Дякую. Ми дякуємо нашим випускникам за такі теплі та щирі слова. І хочемо навзаєм від усієї нашої великої факультетської родини сказати їм дякуємо за ці неповторні роки, які ми провели разом. Добігає завершальної миті сьогоднішня наша подія. Проте починається наступний етап у вашому житті. Нехай він буде сповнений щасливими подіями та незабутніми враженнями. Знайте,
наша Грінченківська родина завжди залишається з вами. Урочистості з нагоди вручення дипломів випускникам 2021 року факультету інформаційних технологій та управління оголошуються закритими. До нових зустрічей у рідному університеті! Мову молитві зведені долоні, розгорнутої книги сторінки. Зібрав наш герб на бірюзовім фоні все те, що дарували нам віки. Це пам'ять закарбована словами Грінченкової сили і добра. Краса душі, в якої цвіт каштана, як символ міста з берегів Дніпра. І хай летять у просторі роки, завжди для тебе сонце слави світить. Народжений у Києві, вічно молодий, наш спільний храм науки і освіти. Наш спільний храм науки і освіти. Озброєні знання і щирим словом, ми пізнаємо тайну буття. А дух батьків свята основа у розбудові майбуття. Хай поглядів розумних стане більше, а університет вперед веде. Бо тільки вдосконалюючи інших, ми завжди вдосконалюємо себе. І хай летять у просторі роки, завжди для тебе сонце слави світить. Народжений у Києві, вічно молодий, наш спільний храм науки і освіти. Наш спільний храм науки і освіти. Молодий, наш спільний храм науки і освіти.